Ями, болото та суцільне бездоріжжя. Вулиця Шевченка в місті Рахів у катастрофічному стані. Вулиця Шевченка в Рахові – невід'ємна складова траси Мукачево-Рогатин і об'їзна дорога. Наразі перекрита, адже перебуває у аварійному стані. Їздять нею лише власники тамтешніх дворогосподарств. Інші ж керманичі автівок змушені щоразу проїжджати центром міста. Звідси сильно перевантажена транспортом дорога, ускладнений рух та затори. Зараз дуже важко, якщо ви замітите, в центрі навіть нема де проїхати. Дуже важко, чесне слово. Де така вулиця може когось влаштовувати? В прошлому році робили, міняли труби. Міняли, робили якісь заміну каналізації чи що якось того. Зараз ми знаходимося на вулиці Шевченка, яка є об'їзною міста Рахів, Мукачево-Рогатин. Є об'їзною. Тут рухається весь транспорт сюди. У жовтні того року розпочалася реалізація довгоочікуваного для міста проєкту – реконструкція водопровідних мереж по вулиці Шевченка. Тоді за підтримки народного депутата України Василя Петьовки Рахівська міська рада отримала фінансування із Державного фонду регіонального розвитку на його реалізацію. Ми виконали фактично всі роботи, які були передбачені проєктом. Це водопровід, це каналізація, водовідведення каналізація і ливнева каналізація. Роботи виконані в повному обсязі. Ця дорога, можна сказати, одна з центральних дорог Рахова, каналізації ніколи не було. І люди, багато мешканців, знаєте, цілий мікрорайон, без каналізації водопроводу не може бути. Це мусили зробити. Заступник мера розповідає, вже розроблена проектно-кошторисна документація щодо робіт по відновленню дорожнього полотна. Однак її вартість для міста непосильна. Для встановлення дорожнього полотна виготовлена проектно-кошторисна документація, яка пройшла експертизу. Там досить велика сума, 6 мільйонів коштів треба. Міський бюджет, на жаль, на сьогоднішній день цих коштів немає. Тому роботи призупинені. Ми звернулися в районну адміністрацію, в обласну державну адміністрацію про допомогу, щоб нам надали фінансову допомогу для виконання цих робіт. А поки беруться за ті роботи, які в змозі втілити в життя. До прикладу, облаштування тротуарів. Хочу ще сказати, що тут є як дорога, так і тротуари. На тротуари ми на сьогоднішній день маємо кошти і чекаємо кошти субвенції. Нам обіцяли і оголошуємо тендер, і вже будемо розпочинати роботи після закінчення тендеру про встановлення тротуарів. Майже 50% наших, 50% державних субвенцій. Пан Петро додає, сподіваються на позитивний відгук районної та обласної влади і готовність піти на допомогу. Адже ця дорога є не просто об'їзною, а й центральною вулицею, а відтак і обличчям міста Рахів.